Доброго дня, і нехай цей день розпочнеться з радості та посмішки, а також натхнення та удачі, з великих амбіцій та високих прагнень. Бажаю величезного заряду бадьорості, енергії та позитиву на цілий день. Мене звати Євгенія Крилова, я лікар-дієтолог, коуч здорового образу життя, психолог. І сьогодні ми з вами поринемо у чарівний світ багатства, удачі, краси та благополуччя. Бо саме Лакшмі – це богиня благополуччя, богиня достатку, богиня процвітання, багатства, удачі та щастя. Вона – втілення грації, краси та чарівності. Лакшмі – це енергія. І я впевнена, що ви вже помітили нову нашу лінійку ефірних масел та чекаєте з нетерпінням нову інформацію. Тож, беремо зараз аркуші паперу, олівці і записуємо і запам'ятовуємо саме головне. І з вашого дозволу хочу вам нагадати, що омега-3 та гінкобілоба – наші з вами помічники у цьому процесі навчання та кращого запам'ятовування матеріалу. І якщо ці два БАДи ще не входять до вашого ритуалу, обов'язково заходимо на сайт, замовляємо і приймаємо кожного дня. Ну що, а ми з вами продовжуємо і розпочнемо з того, що таке ефірні масла. А насамперед це рослинні екстракти, це компоненти, з яких їх створюють. І вони зазвичай знаходяться у коріннях, насінні та квітах. І у чистому вигляді ці сполуки є висококонцентрованими та сильнодійними. Особливість саме ефірних масел в тому, що вони мають фармакологічний вплив, дарують, якщо ви прям відкриєте, вони дарують неймовірно приємний аромат дому, вашому тілу, допомагають розслабитися і відновити сили. Лакшмі. І крім того, олія є багата джерелами вітамінів, мінералів, антибіотиків і феромонів. Так, феромонів. При цьому всі вони мають природне походження. Всі вони натуральні. І саме серію ефірних масел Лакшмі можна з великим-превеликим успіхом використовувати саме у домашніх умовах. В якому вигляді? У вигляді ванн, інгаляцій, масажу та для ароматизації повітря. Серію аромаефірних масел Лакшмі ми не п'ємо, ми не приймаємо з додаванням там води, соку чи щось цього. Ні, це тільки застосування не внутрішнє. І для чого ще ми можемо використовувати? Для гарного настрою та доброго самопочуття. Тому що саме ароматерапія, вона допомагає у стресових ситуаціях, вона допомагає нам відновити наш баланс. І давайте зараз поговоримо про принципи та показання. Тому що важливим принципом ароматерапії є використання саме речовин природного походження. Про це я вже вам сказала. Які мають приємний дуже запах і з приємним запахом вони мають лікувальні властивості. Тобто ефірні олії – це лікувальні властивості і приємний запах. І способи використання ефірних олій в ароматерапії є
Внутрішнє застосування – це ентеральний шлях, пероральне вживання і також ректальне ведення. Так, інколи назначають ведення ефірних олій ректальним шляхом. Але хочу наголосити, і всі, щоб це запам'ятали, наша серія Лакшмі від джерелля – це не внутрішнє застосування. Маємо лінійку тільки для зовнішнього застосування. А саме це масаж, це ванни, це компреси, це нашкірні амплікації, це інгаляції, це розпилювання. І я даже сьогодні розповім, як ми можемо додавати у кого водні пилососи для прибирання, ми можемо для покращення настрою додавати при прибиранні нашої оселі, а також для поліпшення загального самопочуття та настрою. Чому? Тому що саме комбінація, яку ми дуже ретельно підбирали, вона діє на наше самопочуття і на наш настрій. Тому що цінністю саме джерелі являється здоров'я людини, як психологічне, так і фізичне здоров'я людини. Давайте ж з вами розберемо все ж застосування ефірних олій. Ми будемо це називати ароматерапія, тому що саме ароматерапія – це дуже чудовий і поширений, і цілком науковий метод оздоровлення і профілактики різноманітних патологічних станів організму людини, і не тільки патологічних. І термін сам ароматерапія був введений у 1937 року, бачимо, давно, не тільки французьким парфумером та хіміком Рене Мауріс. І в сучасній науці саме механізм дії ефірних олій розглядається як вплив через нюхові рецептори в носі на певну ділянку головного мозку, а саме лімбічна система відповідає за наш емоційний стан. Тобто, коли ми задіємо нюхові рецептори в носі за допомогою правильно підібраної ароматерапії, натуральних компонентів, а ці компоненти діють на лімбічну систему, і наслідок ми маємо гарний наш настрій. Чому? Тому що задіян саме емоційний стан. Також вивчається вплив ефірних олій на гіпоталамус, що під їх дію виділяє серотонін. А як ви вже знаєте, що серотонін – це гормон гарного самопочуття. І водночас ефірні олії – це не просто якісь там маслянисті, литкі рідини з приємним запахом, які покращують настрій, а ми знаємо, що з настрою все і розпочинається, як гарне самопочуття, як здоров'я, так і деякі хвороби. А я можу навіть сказати і не деякі. А це речовини з високою біологічною активністю та дуже широким спектром дії саме на організм людини. Зокрема, на дихальні шляхи, на кровообіг людини, на діяльність ендокринних залоз, на нервову систему і тощо. І ефірні олії здатні до високого рівня проникнення в організм людини, як через органи дихання, внаслідок, коли ми вдихаємо інгаляції, коли ми робимо так і через шкіру. А коли через шкіру? Тому що у нас на шкірі є пори. І саме через пори ці
літучі елементи попадають до нас в організм, а саме через масаж, через обгортання, через компреси. І я сьогодні вам приведу деякі приклади, як даже можна використовувати ефірні олії для того, щоб покращити стан волосся. Ефірні олії володіють такими важливими властивостями, як антибактеріальні, ефірні олії здатні знищувати мікроби і віруси, тому у період загострення простудних захворювань, а це саме осінньо-зимовий період, який ми вже зараз з вами ввійшли, і крім того, що ми знаємо, що потрібно приймати вітамін С як антиоксидант, потрібно приймати цинк, потрібно приймати вітамін Д, і в нас з вами є природні антибіотики, да, у нас в джерелі, в лінійці Be Healthy. Але ж ми ще повинні з вами знати, що саме наші ефірні олії з нової серії Лакшмі, вони мають також антибактеріальну дію. І дуже раджу саме зараз, саме в цей період очищати своє помешкання в своїй оселі за допомогою аромалампи і додавати наші ефірні олійки. І ми пропонуємо широкий вибір високоякісних ефірних олій Лакшмі від джерелі, які допоможуть нам знайти гармонію, внутрішню гармонію та підвищити наше самопочуття. Наші аромаолії, вони відзначаються дуже найвищою якістю і натуральністю, і ми дуже горді поділитися з вами їхніми корисними властивостями. В наш набір входять 10 ефірних олій Лакшмі від джерелі. І давайте з вами будемо починати з першою. Ефірна олія екваліпта. І я зараз буду розповідати, чим вона цінна і де ми можемо її використовувати. Екваліп ще називають деревом життя. Таке, знаєте, могутнє слово – деревом життя. Оскільки для корінних жителів Австрії, звідки він саме родом, екваліптові гаї завжди грали дуже і дуже величезну роль. І дуже багато захворювань саме лікувалося за допомогою екваліпта. Факт перший. Ефірна олія екваліпта, вона покращує емоційний стан. Тому що саме екваліпт налаштовує на оптимістичний лад, він освіжає, покращує настрій, допомагає впоратись з негативними емоціями та стресом, усуває апатію, покращує концентрацію уваги. І ще хочу нагадати, що саме концентрацію уваги покращує гінко білоба. Ефірна олія, факт другий, екваліпта, очищує та дезінфікує наше повітря в наших оселях, в приміщеннях. Тобто має сильний бактерицидний ефект, очищує повітря і наповнює його дуже приємним і дуже свіжим ароматом. Факт третій, екваліпт. Я б сказала, що він дуже незмінний при профілактиці та лікуванні простудних захворювань. Вдихання аромату еквалипта полегшує дихання, усуває закладненість носа та біль у горлі, також справляється як з наслідками головним болем, що виникає, да, при застуді. І я раджу, рекомендую використовувати ефірну олію еквалипта при різних захворюваннях дихальних шляхів, грипі, ГРВІ, ларингітах, фарингітах,
бронхітах, трахеїтах та бронхітах, тому що він ще має дуже унікальні антисептичні та протизапальні властивості, а також невеличку, але жарознижувальну дію. Як ми можемо використовувати ефірну олію екваліпта? Ще раз хочу нагадати, що внутрішньо наші ефірні олії не призначені для використання. Тобто, як ми використовуємо саме екваліпт у вигляді інгаляції? Якщо ми беремо інгаляцію, то ми додаємо 3-4 краплі, а в нас тут є дозатор дуже класний, і 3-4 каплі на 250 мл горячої води, і робимо таку інгаляцію і вдихаємо протягом 2-3 хвилин. Але так як це всі вони дуже високо концентровані, перед тим, як дихати, перед тим, як приймати, наносити, додавати, ми повинні перевірити, нема чи є алергічної реакції на будь-яких із компонентів. Тому ми наносимо на поверхню, на тильну поверхню руки, небагато, там 2-3 капельки, ми розтираємо і дивимось впродовж часу. Якщо немає гіпермії, тоді у нас немає алергії на той чи інший інгредієнт. Тоді можна застосовувати. Якщо є, тоді ви розумієте, що саме цей засіб не підходить. Далі. Екваліпт, він підвищує захисні сили організму та допомагає також відновити сили після хвороби, тому що він пробуджує приховані резерви і можливості організму і допомагає прийти до тями, після стресу і відновити сили. І в такому випадку ми можемо робити собі у домашніх умовах, не ходячи до спа-салонів, спа-ванни. Ми додаємо 5-6 крапель олії. Можна до молока, ви пам'ятаєте, що молочні ванни для своєї краси та молодості приймала Клеопатра. Тому ми знайшли рецепт Клеопатри і ділимося з вами. То уважно слухаємо. Додаємо 5-7 крапель олії в 50 мл теплого молока та виливаємо у теплу ванну і приймаємо теплу ванну. Олія сильним антисептичним властивостям, також має ще й бактерицидну дію, противовірусну дію. І спробувавши її, я вам даю 100% гарантію, що ви оціните її магічну дію. Далі. Йдемо з вами далі. Якщо є питання, ви завжди пам'ятаєте про те, що ви можете написати своє запитання, я обов'язково відповім вам на це запитання. І нагадую, що сьогодні у нас з вами презентація нової лінійки від Джерелі. Це ефірні олії, ефірні масла серія Лакшмі. І ми продовжуємо ефірна олія естрогону. Естрогон, він же тархун, у народі його називають, і він містить, я б так сказала, дуже велику кількість вітамінів і елементів, які необхідні нашому організму. Ще раз хочу нагадати, хто тільки приєднався, ви скажете, а як же, якщо ви сказали, що ми внутрішньо не застосовуємо ефірні олії, пам'ятаєте, що у нас є два шляхи –
тоді, коли ми вдихаємо через дихальні шляхи і через шкіру, через пори. І коли ми робимо масажі з додаванням наших ефірних олійок, обов'язково перед першим сеансом я дуже раджу придбати будь-який скраб у нас в джерелі і спочатку зробити процедуру скрабування, щоб всі кліточки, які вже ну, такі вони померлі на нашій шкірі, щоб їх прибрати для того, щоб молекули саме ефірних олій, вони краще проникали через нашу шкіру. І не використовуємо перед масажами з додаваннями ефірних олій будь-які засоби, які покривають наше тіло такою пленкою. Чому? Тому що тоді молекули ефірних олій, вони не будуть проникати і не будуть давати того ефекту, якого ми будемо чекати від них, так? І тому саме естрогон, саме тархун, в ньому необхідні нашому організму вітаміни і елементи, а саме вітамін С, вітаміни групи В, вітамін ПП, цинк, мідь, марганець, фосфор, калій, натрій, залізо, йод, флавоноїди, кумарин. І бачите, наскільки збагачений склад, і я б сказала, що це один з моїх найулюбленіших ароматів, тому що дуже приємний аромат і також може допомагати в заспокоєнні та полегшенні стресу. Ефірна олія естрагону, вона відновлює, я б так сказала, навіть силу духу і допомагає долати нудьгу і апатію. Тобто, коли ви в апатичному стані, коли є нудьга, коли шалять нерви, що ми робимо? Ми додаємо навіть 2-3 каплі на нашу руку і потім вдихаємо впродовж якогось часу. І саме естрогон, він сприяє ослабленню депресії і неврозів. І ще раз хочу нагадати, що тільки зовнішнє застосування. А він володіє високою антисептичною властивістю ефірного масла, і можна естрогоном обробляти рани, порізи, опіки, ссадини. Можна використовувати в складі настоянок для розтирання при ревматичних, суглобових і м'язових болях, додавати вже до компреси і примочки з маслом тархуна, також допомагають позбутися болю різного характера. Наприклад, знімає свербіж і запалення і при екземі, в тому числі дерматитах. Але ж спочатку, як і любе ефірне масло, потрібно перевірити, є алергічна реакція чи немає алергічних реакцій. Також дуже чудово лікує бронхіти і кашель як інгаляційний засоб. І у косметології використовується для лікування проблемної шкіри і як омолоджуючий засіб. Давайте ще раз хочу нагадати і хочу на цьому зробити увагу. Перш ніж застосовувати будь-яку ефірну олію, і це не важливо зовнішню або внутрішню, але ж ми пам'ятаємо, що наші ефірні олії ми використовуємо тільки внутрішньо, потрібно переконатись, щоб засіб не викликав алергії і роздратування. Для цього наносимо масло на невелику ділянку шкіри і спостерігаємо
спостерігаємо за реакцією, ну, десь протягом години буде достатньо. І якщо нічого негативного не сталося, можна застосовувати продукт далі. Тому ви повинні про це знати і про це говорити. Якщо ми використовуємо інгаляції, на літр води додають 6-8 крапель і дихають над гарячою парою. Якщо поганий сон, крім того, що ви п'єте магній, ви п'єте мелатонін, і я дуже сподіваюся, що у кого поганий сон, ви знаєте, що дуже важливо підтримувати гігієну сну, і сон відновлює стан нашого здоров'я, і сон дуже важливий у людини, ми ще можемо додавати нашу ефірну олію. І для хорошого сну, для розслаблення, для заспокоювання ми можемо взяти 2-3 крапельки ефірного масла і такими рухами натерти віски, злегка не надавлюючи, а дуже легесенько їх масажуючи. Да? Дуже-дуже легесенько. Також можна додавати ефір тархуна в звичайне масажне масло і робити масаж на все тіло. Якщо ми кажемо при примочки, то тоді ефір розводять в теплій воді і з розрахунком. Дивіться, на 100 мл води іде 10 крапель ефірного маслу естрагону. На 100 мл обов'язково теплої, ми завжди розводимо в теплій воді, 10 крапель ефірного масла естрагону. І в розчині змачуємо складену в кілька разів марлю і прикладаємо вже до хворого місця. Можна також поліетиленову плівку накласти зверху і ще шар якоїсь матерії. І компрес я раджу робити краще на ніч і повторювати вже до повного зникання або ослаблення болів. Також для загоєння ран. Будь-які рани, ссадини можна обробити також маслом тархуна в чистому вигляді, якщо це невелика рана і якщо немає загострення. І, ну, тому що чому? Тому що дуже класний антисептичний ефект. Далі продовжуємо. Ефірна олія кориці. Це третє ефірне масло з нашої топової десятки. Ефірна олія кориці. Я вже думаю, що при самому слові кориця ви відчуваєте той приємний вже аромат, який підвищує настрій і може допомогти в збереженні енергії та підвищенні саме життєвого тонуса. І саме ефірна олія кориці наділена бактерицидними, антисептичними, спазмолітичними, заспокійливими і знеболюючими властивостями. Крім того, що вона, ну, просто відразу аромат кориці наводить такий класний настрій на людину. Да? Далі, олія кориці має антиоксидантну дію, сприяє відновленню гарного фізичного і емоційного стану. Також аромат кориці, повторюсь, допомагає в боротьбі з депресією і хронічною втомою. Також допомагає позбутися з відчуттям нудоти, такі є також дослідження, і запаморочення. І як афродізіак допомагає налаштуватися на романтичний лад. І якщо ви будете разом з приймати з мака перуанською, 100% буде результат гарнішим. Далі,
У косметології олію кориці застосовують для догляду за шкірою і для лікування шкірних проблем. І вона сприяє підвищенню тонусу і еластичності шкіри. Активізує також регенерацію клітин епідермісу і покращує загальний стан шкіри. Якщо ми кажемо про целюліт, також допомагає позбутися проявів целюліту завдяки своїм зігріваючим властивостям і здатності стимулювати кровообіг, і також використовується у вигляді, додають до масел при масажу для лікування артриту, ревматизму, порушення кровообігу, що супроводжується почуттям холодних рук і ніг. Далі, зміцнює імунітет, допомагає при інфекційних захворюваннях, верхніх дихальних шляхів і застуді і нежиті. Як же ми використовуємо? При ароматизації приміщень ми можемо додавати від 4 до 8 крапель, від чого залежить 4 чи 8 крапель. Площа, так, приміщення, чим менше, можна менше додавати, чим більше приміщення, ми додаємо більше крапель. І які ви любите, вам подобається аромат, більш насичений чи віддалений, це також 4 чи 8 крапель. Да? Можна також додавати в арома свічки, можна додавати, коли ви приймаєте ванну. Розводимо від 3 до 6 крапель олії в 2 столових ложках, можна морської солі, і можна робити собі скраб. Можемо знову ж робити ванну Клеопатри, коли ми додаємо в молоко 3-6 капель, і обов'язково вода повинна бути десь 37-38 градусів. Далі можемо додавати до масел, коли ви робите масаж, чи вам роблять масаж, на 10 мл, ну, 10 йде на тіло, 10 мл масажного масла, ми додаємо 5 крапель ефірної олії. І також можемо робити масаж. І ще раз нагадаю, що тільки для зовнішнього застосування. Нагадую про те, що ви пам'ятаєте про те, що можете задавати мені запитання, і я обов'язково вам відповім і дам зворотній зв'язок. І сьогодні ми говоримо про нову лінійку Лакшмі в компанії Джерелі. І продовжимо ефірна олія лавандіни. Так. Олія лаванди – це одна з найбезпечніших і вірних олій, яка майже не викликає подразнення, майже не викликає алергічних реакцій, яка може використовувати на шкірі без розбавлення саме для регенерації тканин, загоєння ран, очищення порізів, подразнень шкір, від ударів, дискомфорту і болі саме в тілі. Тому що принципи дії олії лаванди, вони які? Це антибактеріальна, противірусна, дезінфікуюча, протигрибкова, імуностимулююча, протизапальна і болезаспокійлива. Олія лаванди також регенерує клітини, загоює рани, стимулює кровообіг, нормалізує кров'яний тиск, сприяє хорошому сну, тому, у кого поганий сон, пам'ятаємо, крім магнію і мелатоніну, також можемо лаванду, да? Відлякує також комах,
врівноважує, заспокоює. Тому що, дивіться, практично всі наші ефірні олійки, вони працюють з настроєм. Чому? Тому що від цього залежить наше здоров'я. Усуває депресії, збуджує, освіжає при сильній втомі, да, дає енергію. І застосування олії лаванди відноситься до олії, я б так сказала, з найбільш широким спектром дії. Да? Також можна при гострих захворюваннях наносити, і також можна безпосередньо на шкіру і в великих кількостях, і не буде алергічних проявів. Енергетика самої олії лаванди, вона сприяє самопізнанню. І я дуже раджу, особливо хто до мене ходить на медитації, на гіпнотерапію, хто використовує такий метод розслаблення в домашніх умовах, кому потрібно швидше відновити сили, забезпечити себе релаксацію, зменшити агресію. І якраз олія, вона відноситься до такої середньої ноти, і я дуже раджу використовувати саме олію лаванди. Можна додавати і перед медитацією на шкіру, такими рухами робити. Можна додавати в аромадифузори, можна додавати в аромасвічки. І як же використовувати? Ой, неймовірний просто запах. Повітря, аромалампи, дифузор. Для аромалампи і дифузора достатньо 3-8 капель лавандової олії. Можемо додавати трішки більше, якщо хочемо більш насичений почути запах. І він трішки солодкуватий. І от трішки, не зовсім трішки, і саме у ці нотки вони створюють таку розслаблену, заспокійливу, гармонійну атмосферу і знімає нервову напругу, допомагає також при порушенні сну. Я вже це говорила, да? І дітям підходить також. Тому що до 7-8 років дітям не бажано використовувати ефірні олійки. І коли годуємо груддю, також це є протипоказанням. Далі, інгаляції. Від 2 до 4 крапель олії лаванди розчиняється на пів-літра теплої води. І саме теплий пар лаванди, він заспокоює шкіру, бореться з інфекціями і запальними процесами на слизовій оболонці. Якщо ми говоримо про масаж, то десь, я вам казала, 10 мілілітрів просто масажного масла, ми додаємо 5 крапель лавандової олії і робимо масаж, але ж вже з додаванням лавандової олії. Да? Далі. Я б ще дуже радила, хто полюбляє масажі рефлекторних зон стоп, також використовувати олію лаванди, тому що має заспокійливу дію та знижує збуджений саме нервовий тонус. Далі можемо використовувати за доглядом за волоссям. А як саме? 8-10 крапель. Пам'ятаємо, що у нас є дозатор, він дуже класний, лавандової олії. Змішуємо з шампунем, який ви використовуєте в щоденному догляді, а саме шампунь ми завжди підбираємо за типом нашої шкіри і волосся, і вимиваємо цією сумішю голову. Тобто, ще раз, ми можемо додавати в шампуні.
Ой, аромат просто на всю кімнату зараз. І такий спосіб застосування допомагає при подразненнях шкіри голови, коли є випадіння волосся. Пам'ятаємо, що при випадінні волосся завжди є причина, да, чому волосся випадають. І якщо ви ще не виявили цю причину волосся, обов'язково приймаємо омегу, обов'язково приймаємо вітамін Д, обов'язково приймаємо колагеновий бустер і додаємо в шампунь олію лаванди. Далі також у кого є лупа, для профілактики лупи також можна додавати 5 крапель лавандової олії на 10 грам основного шампуня, і це буде профілактика. Да? Далі при прибиранні приміщень. Додаємо в засіб для чищення, яким ви прибираєте, можна додавати десь 4-6 крапель, або якщо у вас водний пилісос, також можна додавати в саме воду 4-6 крапель лавандової олії. І повітря в приміщенні набуде квіткового свіжого аромату, такий, знаєте, а зразу це буде приємний і гармонійний, урівноважений настрій. Обов'язково дайте зворотній зв'язок і напишіть, коли ви це зробили, наскільки у вас піднявся ваш гармонійний настрій і наскільки ви його відчули за допомогою ароматерапії, тому що саме ароматерапія творить неймовірні дива. Далі. Ефірна олія лемонграсу. Із вашого дозволу я вже не буду відкривати кожну нашу баночку, тому що в мене вже неймовірний аромат, і він розсіюється по всій кімнаті. Я вже, знаєте, і лаванду, і корицю, я вже це відчуваю. А коли цього забагато, все повинно бути в міру. Да? І ефірна олія лемонграсу. Що вона робить? Знімає головний біль, заряджає енергію. Також терапія різних захворювань, відмінний антисептик, має бактерицидні властивості, чудово дезінфікує, покращує також пам'ять і допомагає у догляді за шкірою. І дуже часто використовується у косметології. І ароматерапевтичні властивості, вони вельмо сприятливо впливають на емоційну сферу. Да? І як показує досвід, аромат цієї саме рослини, він володіє дуже значними енергетичними властивостями, завдяки яким у людини з'являється більше життєвої сили. Крім того, запах піднімає настрій, береже людину від депресії і різних психологічних захворювань. Часто застосовується при стресах і інших неприємних для людини ситуаціях. Тобто масло, воно відмінно підійде для тих, хто хоче залишатися позитивно налаштованим в будь-якій ситуації. І хто бажає поповнити запас своєї енергії. І для того, щоб застосовувати продукт ефективно, необхідно дотримуватися певного дозування. Якщо ми кажемо про аромалампи, зазвичай застосовую 2-4 краплі. Можна збільшити при необхідності, і є такі аромакулони, і в аромакулони можна додавати 1-2 краплі. Я вам так скажу, що всі ефірні масла, вони магічні. Всі вони діють на наш настрій, на наше самопочуття, на наш психологічний стан. От у нас чого їх 10? Для того, щоб, придбавши саме цей комплект із 10 аромамасел, ви підібрали
той аромат, який подобається саме вам. Тому що ми всі з вами різні. Хтось любить мандарин, хтось ні. Хтось любить сантал, хтось ні. Розумієте? Тому, придбавши саме 10 ефірних масел, ви обов'язково знайдете ті аромати, які ви будете використовувати при різних своїх емоційних станах. Яке ж показання? Ще раз, сприяє підвищенню і зміцненню імунітету. Застосовується при безсонні і нервовій напрузі. Також допомагає, лікує, усуває ламкість волосся і при додаванні у маски чи шампуні надає йому блиск і здоровий зовнішній вигляд. Бачите, не просто так, тому що було багато запитань, як ще можна використовувати, крім того, щоб нанести на руку. Я казала, дочекайтесь ефіру. Я вже ж, ми його дочекались. Далі, тонізує шкірний покрив і очищує пори. Як ми ще раз, давайте я скажу і повторю способи застосування, вони майже однакові. Ароматизація приміщення, арома лампи, додаємо до 6 крапель ефірної олії лемонграсу. Масаж, до 6 крапель додаємо ефірного, 5-6, не більше, ефірної олії лемонграса на 10 грамів. Якщо 20 грамів, тоді ми збільшуємо, да? Будь-якого крему. Інгаляції. Обов'язково з горячою водою додати 1, 3, 4, не більше 4 крапель ефірної олії лемонграсу, накритися і глибоко вдихати пару. При цьому очі обов'язково повинні бути закриті. І десь тривалість такої інгаляції до 7 хвилин. Якщо ми кажемо про компреси, то десь 3 каплі. Ванни 7-8 крапель змішуємо з якимось емульгатором. Да? Пам'ятаємо про Клеопатрову ванну з молоком чи морська сіль. З морської сілі ми також можемо робити собі скраби. Якщо ми додаємо до кремів чи до тоніків, ми додаємо 1-2 краплі ефірної олії лемонграсу на 5 грам основи. 5 грам основи, 1-2 краплі. І тут я скажу про протипоказання. Це індивідуальна непереносимість ефірної олії. І як ми це робимо, хто не дивився, перескочив чи тільки приєднався, будь ласка, послухайте, я казала, як ми робимо шкіряну пробу. Вагітність, наявність, якщо є психічний розлад, як епілепсія, ми також не використовуємо будь-які ефірні масла, щоб не збуджувати. Да? І годування груддю. Далі, переходимо, готові до ефірної олії мандарину. І взагалі, от скажіть, будь ласка, які у вас спогади з мандарином? У мене це новий рік і дитинство, і це дуже приємні спогади. Це моє ресурсний стан і моє місто покою, коли я згадую. І вже зараз, коли я доросла, коли я відчуваю запах мандарину, це завжди дуже гарний настрій і приємні спогади. І навіщо ж нам ефірна олія мандарину, які ж її корисні властивості? Ефірна олія мандарину, вона відома своїми протигрибковими і антисептичними властивостями. Також це прекрасний засіб, якщо є акне і шкірні висипання, але ж тут з консультацією вашого лікаря, який вас лікує. Антисептичні властивості олії, вони дуже дієві і для догляду за волоссям також. Можна використовувати проти лупи, сухості шкіри голови,
випадінням волосся, втрати волосся, життєвої сили, також можемо додавати у засоби, які використовуєте за доглядом за волоссям. Допомагає у відновленні пошкоджених тканин організму, допомагає росту нових клітин, прискорює загоєння, відновлення, зменшує рубці і розтяжки. Ну, але ж якщо ці розтяжки нові, а не їм вже 20 років. Да? Має заспокійливі властивості, має такий, я б сказала, трішки солодкуватий аромат і зменшує негативні наслідки щоденного стресу. Кому подобається, який запах має мандарин, да? І якщо ми приходимо після роботи втомлені, впродовж дня ми відчували стрес і хочемо відновлення, дуже раджу приймати саме цю ефірну олію мандарину чи ефірну олію кориці. Сприяє глибокому спокійному сну, знімає тривогу, депресію і нервозність. Можемо додавати 3-4 краплі ефірного масла мандарина в дифузор аромалампи. І ви почуєте, якщо ми додаємо, закриваємо очі, як зникає занепокоєння, тривога, втома, дратівливість, стрес. Якщо ви ще займаєтесь медитативними техніками, ви себе візуально переносите в місто покоя і вдихаєте олію, аромату, мандарину, я вам гарантую, наскільки швидко ви відчуєте, наскільки заспокоїться ваш організм і буде швидше заснути. Далі продовжуємо. Сьома ефірна олія – це олія рожевого дерева. І вона надає протизапальну, пом'якшувальну, бронхолітичну і спазмолітичну дію. Саме ефірна олія рожевого дерева, вона дуже ефективна при бронхітах, бронхоспазмах, полегшує хронічні форми бронхолегеневих патологій і також кашель курця. Оптимізує гемодинаміку, мікроциркуляцію, стимулює лімфодренаж і зменшує явища варикозу та куперозу. Застосовується також як знеболювальний засіб, тому що прекрасно усуває головний біль і мігрені в тому числі, сприяє детоксикації організму і підвищує сексуальний потяг. Підвищує потенцію і усуває фригідність. Тому ефірна олія рожевого дерева плюс мака перуанська і вам буде задоволення. Ефірна олія. Якщо ми кажемо про аромалампу, то ми додаємо 5-7 крапель можна додавати, у ванну можна додавати до 8 крапель. Масаж, як завжди, 5 крапель додаємо, компреси, примочки, можна прям 10 крапель на 200 мл води і 1-3 каплі, якщо ми додаємо в шампунь, в маски чи тоніки. Далі, ефірна олія, санталова олія, да? Така назва, да, і вдихання саме аромату санталової олії дуже помітно покращує настрій. І я б сказала, знаєте, що вона дарує? Такий внутрішній спокій. От кому підійде санталова олія, ви відчуєте от запах спокою, радісті. І цей запах, я його порівнюю з тим, що він вселяє благополуччя і прояснює якісь думки.
підвищує цим саме життєву активність і творчі здібності. І творчі здібності тільки ростуть, тому що є натхнення. І після благотворного такого впливу цього запаху санталу, я з нього дуже раджу знайомство починати з нашою серією Лакшмі, зникають нервове напруження, стан гніву, неспокою, пригніченості. І ви от прям станете відчувати себе набагато краще. І ефірна олія сантала дозволяє полегшити або безболісно перенести різні зміни атмосферного тиску, хто реагує на погоду, хто реагує на магнітні бурі і інші негативні, несприятливі погодні умови, які впливають на організм. А також допомагає зняти запальні процеси, дуже класно працює при захворюваннях бронхолегеневої системи і полегшує відхаркування, усуває кашель. Знімає запалення, прекрасно зволожує, живить, тонізує, освіжає шкіру, відновлюючи її пружність, еластичність, нормалізує роботу сальних залоз, стягує розширені пори, у кого жирна шкіра, усуває вугровий висип, але обов'язково, тому що причини є різні, з консультацією свого лікаря, і покращує циркуляцію крові. І завдяки своїм антисептичним властивостям саме олія сантала усуває, полегшує прояви алергічного дерматиту, сприяє загоєнню тріщин і незначних ран. Далі. Як і також можна при варикозному розширенні вен застосовувати. Якщо ми кажемо про ароматизацію приміщень, ще раз нагадую, додаємо в аромалампи, в свічки до 8 крапель. Якщо ми кажемо про ванни, нічого не змінюється, додаємо до ванни, обов'язково температура води у ванні повинна бути 37-38 градусів. Якщо ми говоримо про масаж, знову ж 5 мілілітрів на 10 мілілітрів основної бази додаємо, да? І якщо ми хочемо збагатити будь-який косметичний засіб, додаємо від 2-3 каплі ефірної олії в крем, тонік, молочко, шампунь, бальзам. І насолоджуємося. Далі ефірна олія шавлі мускатної. Вона також підіймає настрій. Головне, щоб вам підійшов запах. Я кажу, що запахи всі вони магічні. Ми повинні підібрати свій настрій, своє задоволення за допомогою ароматерапії. І тут я дуже рекомендувала, тому що дуже ефективно діють самі ванни з мускатної шавлії. Вона одночасно проявляє заспокійливу та загальнотонізуючу дію і відновлює сили, підвищує розумову також і розумову і фізичну працездатність, покращує концентрацію уваги і покращує пам'ять, пробуджує інтуїцію і надихає, я б сказала, на творчу активність. І разом з тим ефірна олія дає таку заспокійливу і релаксуючу дію. І вдихання парів цієї олії сприяє також зняттю нервової напруги, викликає відчуття внутрішнього благополуччя, злагоди, радості. Але тут є протипоказання, про яке я хочу, щоб ви запам'ятали, тому що вона підвищує артеріальний тиск. Тому, якщо є гіпертонія, виключаємо. Це єдина в нашому
списку ефірна олія, якою ми не використовуємо, якщо є підвищений тиск. Для волосся дуже раджу приймати, тому що саме зміцнює волосся, перешкоджає випадінню волосся, повертає волосся силу, тонус, еластичність, усуває лупу. І якщо жирна шкіра голови, зменшує надмірне вироблення шкірного сала. І для літніх людей добре стимулює і балансує нервову систему, усуває безсоння, покращує пам'ять і активуються діяльності головного мозку, якщо ми додаємо в аромалампи і кожного дня відчуваємо і робимо собі ароматерапію. Також ми додаємо, можна в пилесос додавати, да? Можна в дифузори для дому, будь ласка, все це може матиме дуже класний ефект. І останнє на сьогодні – це ефірна олія ялівцю, і я поясню, давайте спочатку, що таке ялівець, тому що не всі знають, що це вічно зелений кущ або дерево, воно невелике, і саме у його шишкоягодах до 2% цієї ефірної олії. І саме ялівець, як лікарська рослина, відомий ще з давніх часів, ним дуже широкий спектр був при лікуванні туберкульозу легень. І саме хворих на туберкульоз шпиталізували в ялівцевий ліс. І такий, да, оригінальний спосіб лікування туберкульозу застосовували в північноамериканці індіанці. Тобто хворих на туберкульоз надовго поселяли в зарості ялівцю і не дозволяли їм виходити звідти аж до повного одужання. І є дуже багато документів, які підтверджують, що відтуди вже люди повертались без туберкульозу. Ефірна олія ялівцю звичайного дуже ефективна, ви як вже поняли, зрозуміла, в лікуванні дихальної системи, саме бронхітів, пневмонії, гайморітів, ангін. І використовується як протизапальний, протинабріковий і відхаркувальний засіб. Використовуємо також аромалампи, аромамедальйони, аромаванни, інгаляції, і рецепти, вони аналогічні за рецепторами, з якими я вже з вами поділилася. Да? Також можемо робити масаж з олією ялівця, також додаємо 5 крапель на 10 мл базової основи, додаємо ванни, в солі і робимо скраби. Я вам розповіла про весь комплекс із 10 ефірних олій, які представлені в серії Лакшмі. І хочу вам сказати, що є особливості зберігання ефірних олій, тому що обов'язково чисті ефірні олії слід зберігати в темному, прохолодному місці, в ємкостях з непрозрачного скла. У нас непрозрачне скло, і обов'язково ми їх після того, як ви відкрили, ви їх дуже ретельно закриваєте, закрили, угу, і поставили в темне, прохолодне місце. Ну, в шкафчик, шухлядочку можуть вони там стояти. Вони не псуються протягом 1-2 років, 1 рік 100%, і не можна розбавляти ефірні олії, ну, закінчуються, і ви думаєте, о, ну, я розбавлю водою, да, чи якоюсь оливковою олією. Ні, вони так швидко псуються, і
взагалі втрачають свої властивості. Тому ми ні з чим їх не розбавляємо для храніння. Ми тільки додаємо до чогось. Повторюсь, що ванна, в якому ми додаємо ефірні олії, обов'язково повинна бути 35-37 градусів, тому що саме це впливає на розчин. Да? Далі, якщо ми робимо ножні ванни, багато хто дуже полюбляє, також додаємо у гарячу воду, до 10 крапель прям можна додавати, опускаємо ноги і тривалість 10-15 хвилин, також можемо робити. А, от, зараз вам класно дам фішку, хто дослухав до кінця, тому що зараз у нас буде зима і руки дуже пересихають, обвітрені, і якщо ми руки занурюємо у ємкість з теплою водою і додаємо до 3-4 краплі ефірної олії будь-якої і тримаю там 10-15 хвилин, ви потім побачите, який класний стан шкіри рук буде. Тому я дякую вам за те, що ви вибрали саме джерелі. Я дуже сподіваюся, що після сьогоднішньої інформації я не зможу заказати не одного засобу ефірної олії, тому що прямо зараз ви перейдете на сайт джерелі і обов'язково закажете набір лакшмі ефірних олій і виберете самі собі ті аромати, які будете в подальшому заказувати самі собі. А я бажаю нам всім мирного неба, світлих надій, упевненості у завтрашньому дні та довгих мирних років життя у нашій квітучій Україні. З вами була Євгенія Крилова і бажаю всього-всього тільки самого найкращого. До нових зустрічей. Па-па!